Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головне. Сесія обласної ради відбулася у Миколаєві. Суд над Миколою Романчуком перенесли. На вулиці Космонавтів насмерть збили жінку. Сьогодні в ході позачергової сесії обласної ради депутати проголосували за визнання критичного стану автомобільних доріг державного та місцевого значення. Таким чином планують мотивувати Кабмін розпочати фінансування ремонту. Загальна сума вартості ремонту, як сказав заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи, становить понад 10 мільярдів гривень. Водії розповідають про стан дороги Н-14. Як потік був, так і є. Але люди їдуть, страждають, тобто безвихідна ситуація. Ремонтувати ще раніше потрібно було, а ремонт тільки капітальний. Так зараз виглядає ділянка дороги, що поєднує Миколаїв та Кропивницький. У жителів прилеглих сіл альтернативи немає. Вони користуються цією трасою. Їжджу, але стан дуже, дуже поганому стані. Поломана ходова. Все, колеса, диски погнуті, колеса летять, ходова не витримує. Купувати тільки ось такі ось, може, на разів 20 вистачить, а потім там десь здавати на металобрухт. Купувати таку ж, тому що їздити на нормальних тут не можна. Ну ви уявіть, люди зранку їздять хвилин 15 по цій дорозі. Раніше, коли там років 15 назад можна було, не знаю, за 2 хвилини проїхати, зараз хвилин 20 будеш їхати. Загалом на Миколаївщині майже 400 кілометрів доріг, які потребують негайного ремонту, говорить заступник начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайло Ганич. По розрахункам для виконання робіт з ремонту щебенево-піщаними сумішами, це близько мільярда гривень. Для ремонту асфальтобетонними сумішами та ремонтом основи під асфальтобетон ШПС це близько 4,7 мільярда гривень. Обговорення під час сесії зводилось до того, що у служби автомобільних доріг бракує грошей на виконання цих робіт. Для мінімальної потреби для робіт на експлуатаційне утримання потрібно близько мільярда. Ми цього мільярда не маємо. По експлуатаційному утриманню на 2019 рік з максимальної, тобто мінімальної потреби 195,9 мільйонів гривень затверджено фінансування 168,8. На проєктні роботи по капітальному ремонту та реконструкцію 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального ремонту автодороги Н-14, 180 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт по автодорозі Н-11 і 50 мільйонів на поточний середній ремонт автодороги Т-15-07. Після 2 годин обговорень депутати підтримали перелік аварійних доріг, до якого внесли також дорогу Березнегувати-Баштанка. При цьому рішення про розробку проєкту ремонту траси Одеса-Новий Буг не підтримали. Депутат обласної ради Михайло Талпа нагадав присутнім про доручення президента України під час його візиту до Миколаївської області. Нам потрібен план дій на ці 3 дороги – Н-11, Н-14, Н-24. Ми повинні зрозуміти, скільки є грошей, скільки грошей не вистачає, і чи можемо ми побудувати всі ці 3 дороги за час цього року і наступного, тобто за 2 роки. Це те, що президент Зеленський запропонував, будучи на дорозі Н-14. В ході засідання в проєкт внесли пропозицію сформувати делегацію, провести виїзне засідання сесії Верховній Раді. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні у Миколаївському центральному суді мало відбутися чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують у отриманні хабара. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного.
Засідання розпочалося о 14:50. На 50 хвилин пізніше офіційно визначеного часу. Від сьогодні справою займатиметься новий прокурор Геннадій Комбаров, якого призначили замість Юрія Папуші. Виступити за обвинуваченнями прокурору не довелося. На засідання не приїхав жоден з 5 адвокатів Миколи Романчука, а також ключовий свідок Максим Гламаздін. Двоє представників з боку захисту надіслали суддям клопотання щодо перенесення засідання на іншу дату через свою участь у невідкладних слідчих діях. Порадившись із прокурором, обвинуваченим та між собою, суддівська колегія у складі Володимира Олєйнікова, Олександра Чулупа та Світлани Скрипченко постановила перенести засідання на 10 жовтня. Початок слухання о 14:30. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколу Романчука затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земельних надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. Сьогодні, 10 вересня, на вулиці Космонавтів між проспектом Богоявленським та Миру сталася дорожньо-транспортна пригода. Загинула 65-річна жінка-пішохід. 45-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем Kia, скоїла наїзд на 65-річну жінку, яка перетинала проїзну частину дороги на нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок автопригоди потерпіла від отриманих тілесних ушкоджень, загинула на місці. Тіло жінки з-під автомобіля дістали рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС у Миколаївській області. Підняли задню частину транспортного засобу домкратом та за допомогою кошми поклали тіло загиблої жінки та дістали її з-під транспортного засобу. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Станом на 17:30 на місці події працювали поліцейські. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 35 рятувальників та 7 спеціальних машин. 7 годин гасили пожежу складського приміщення із вторсировиною у Заводському районі Миколаєва. Юрій Попов показує колегам відеозаписи на телефоні. Вчора близько 20-ї з балкону своєї квартири на 4-му поверсі побачив, як горить склад поряд із місцем його роботи. Говорить, був сильний дим. Смотрю, дим. Дивлюся, дим. Думаю, може не у нас, не тут. А потім дивлюся, полум'я пішло і все. Я приїздив сюди, автомобілі відганяв. 4 автівки наші стояли, 3 відігнали, а одну не змогли, тому що трубка повітряна лопнула. Вогонь пошкодив 2 вантажівки, які стояли поруч. Повідомлення про пожежу у складському приміщенні надійшло о 19:56. По прибуттю на місце рятувальники визначили масштаби горіння. Втім, гасіння ускладнилось тим, що найближчий пожежний гідрант знаходиться за кілометр від місця події. В першу чергу рятувальники мали локалізувати пожежу і не допустити розповсюдження вогню, говорить помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Віталій Бутусов. Складність гасіння пожежі полягала у тому, що сировина за своїми властивостями легко замиста та швидко плавиться, сприяючи швидкому розповсюдженню пожежі. Першочергова задача рятувальників полягала у швидкій локалізації епіцентру пожежі, площа якої досягла 600 метрів квадратних, та недопущення поширення вогню на сусідні складські будівлі. Пожежу ліквідували о 3:30 ранку. Зараз тривають роботи по усуненню наслідків та з'ясовують суму завданих збитків. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. В
Палаці культури та урочистих подій, що на Спаській презентували мобільний сходовий підйомник для людей з інвалідністю, який придбали за гроші з громадського бюджету Миколаєва. Випробувати його так і не вдалося. Підйомник підходить не для всіх інвалідних візків. На весілля та випробувати підйомник прийшла родина Андрія та Оксани Комар. Разом 13 років, у шлюбі 11. Андрій – капітан української команди паралімпійців з фехтування у 2008-му. Цього ж року вийшов зі збірної. Чоловік намагається заїхати на підйомник, проте закріпити його у візок так і не вдається. На балансі назад. Так. Так? Так. А далі треба якось зафіксувати. Ну, от і що. Андрій Комар говорить, засіб не універсальний. Там якась коляска повинна бути, з ручками ззаді. Там якийсь візок повинен бути з ручками ззаду, а в мене їх немає, тому що я в машині їжу і знімаю їх, тому що вони мені незручні, щоб не заважали класти візок у машину. Якби були ці ручки, я думаю, що воно б підійшло. Які можуть бути враження, якщо нічого і не вийшло? Спробувала скористатися підйомником товариш Андрія, голова фізкультурно-здоровчого комплексу для інвалідів Вікторія Руслан Бузик та позаштатна радниця міського голови Ольга Виноградова. В них також не вийшло. У мене електровізок і є своя технічна можливість, кліренсна, скажімо так, як у автомобіля. Це нижній підйом, ззаді у мене акумулятор, і через те, що в цій штуковини зазор десь сантиметрів 10, навіть більше, то щоб вона заїхала під візок, треба закріпитись. У мене це не вийшло, бо в мене недостатньо місця знизу. Це повинні бути візки, які будуть пристосовані саме під цей підйомник. Менеджер з постачання ФОПу, який надавав технічні послуги, Михайло Алексєєнко, про ситуацію говорить наступне. За європейськими стандартами всі ці підйомники розраховуються під повністю укомплектовані візки. Можливо, це застарілі або спортивні варіанти візків. А підйомники виробляються під окремі групи. Тобто електровізки або візки з ручним приводом. Будемо думати над тим, щоб переукомплектувати додатковим підйомником, на який заїдуть всі електровізки. На свято ситуація не вплинула, говорить подружжя Комар. Церемонію перенесли на вулицю. Настоящі сімейні цінності рождаються в дружних, крепких сім'ях. Такі сім'ї, як ваша, це головне багатство нашого міста. Горько! Ні, та чого? Щось переділять, щось пересмотрять. Ніяким чином ситуація свята не зіпсувала. Щось перероблять, щось змінять. У нас все добре. На вулиці гарна погода. Нагадаємо, в минулому році проєкт міського палацу культури та урочистих подій на закупівлю підйомника для інвалідів за гроші громадського бюджету став одним з переможних. За проєкт проголосувало 150 миколаївців. Вартість приладу – майже 148 тисяч гривень. В чому його переваги, зокрема для нас? Оскільки наші будівлі, в яких ми розташовуємось і в яких ми приймаємо наших громадян, вони є пам'ятками архітектури. Перебудова їх, переобладнання, вона взагалі не допускається. Ми маємо зберігати якомога довше їх аутентичний вигляд. Да? І тому прибудова пандусів, вона не завжди можлива. Тому для нас єдиним варіантом з'ясувалося, що єдиний оптимальний варіант для нас – це, зокрема, придбання такого підйомника. В минулому році в Палаці культури та урочистих подій одружилися дві пари, які мають інвалідність. З початку 2019 року – жодної. Поки що скористатися підйомником зможуть лише люди, чиї візки мають високу спинку та ручки. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зазнав третьої поразки у сезоні. У виїзному матчі 8-го туру першої ліги «Корабели» поступилися у Болоні «Бровар». Дорогі друзі,
Матч активно розпочали господарі оболонь арени. Після стартового свистка арбітра Анастасії Романюк кияни почали створювати напругу біля воріт гостей. Після одного з кутових миколаївці не зуміли далеко вибити м'яч, який ліг на ногу півзахиснику оболоні Ігорю Мединському. Ігрову сферу відбив хавбек гостей Вадим Вітинчук. Після подачі зі штрафного у свої ворота зрізав м'яч Андрій Слинкін. Голкіпер Корабелів Аміра Галаров встиг на це зреагувати і відвів загрозу. На другій компенсованій до першого тайму хвилині поперечний пас Романа Попова перехопили господарі. М'яч у центральному полі підхопив хавбек оболоні Олександр Гуськов. На швидкості пройшов до карного майданчика гостей і пробив у ближній кут. Амір Галаров був безсилим. 1-0. На першій хвилині другого тайму партнери вивели на удар форварда господарів Артема Ковбасу. М'яч пройшов у кількох сантиметрах від стійки воріт Корабелів. Могли забити і гості. Після флангового прострілу Владислав Войцеховський скинув під удар Андрію Ковальову, але з ударом капітана впорався голкіпер оболоні Назарій Федорівський. На 74-й хвилині господарі заробили кутовий. На подачу відгукнувся капітан київської команди Костянтин Коваленко і відправив м'яч у сітку. 2-0. На 83-й хвилині захисник гостей Богдан Кушніренко порушив правила поблизу центру поля і отримав жовту картку, яка стала для нього другою у матчі. У меншості команда Сергія Шищенка не зуміла змінити рахунок. У підсумку 2-0 на користь столичної команди. Хороша гра з хорошою командою. Перший тайм, на жаль, у нас не вийшло те, що ми запланували з точки зору виходу захисту в атаку. Гравці трошки переживали за результат. Другий тайм, звичайно, ми перебудували, зробили заміну. І були ще декілька моментів, де ми могли... Крім того, що Костя Коваленко забив хороший м'яч зі стандарта, швидко розіграли, Бровченко, Мединський, Єр подав. Ну, і, таке враження, що команда суперника не чекала швидкого розіграшу. Ну і Костя, як також свої кращі часи, забив хороший м'яч. Ой, наверное, самый щасливий день сьогодні. Давно не забивав. Напевно, найщасливіший день сьогодні. Давно не забивав, і нарешті це сталося. Важка гра була, вони більше десь контролювали м'яч. Але ми терпіли і забили один гол, потім другий і виграли цю гру. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко говорить, результат матчу міг бути іншим. У нас були гарні можливості і передумови для того, щоб якісніше, напевно, розпоряджатися ситуаціями, які ми створювали, і щоб забити м'яч. На жаль, цього не сталося, і гол у роздягальню психологічно, напевно, надломив наших хлопців. Після 8 зіграних турів Миколаїв опустився на 11-ту позицію. Оболонь Бровар, навпаки, зуміла піднятися на 5-те місце і втрутилась у боротьбу за підвищення у класі. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. І це були всі новини. На все добре.